Росія продовжує погрожувати ядерною зброєю. В надії на те, що їй ніколи не вдасться тих погроз реалізувати, усе ж таки поспілкуємось про те, що варто зробити до, для того, щоб вижити після. У нашій студії завідувачка кафедри хімії та хімічної інженерії, докторка технічних наук, професорка Ольга Параска. Вітаю. Доброго дня. Пані Ольго, тож, що ж собою являє ядерний вибух? Ядерний вибух – це некероване вивільнення великої кількості теплової і променевої енергії за короткий проміжок часу. Тобто це те, що буде впливати на навколишнє середовище і на всі об'єкти, які будуть знаходитися в зоні ураження ядерного вибуху. Людина за якими ознаками може визначити, напевно, ну, на певній відстані, що це все ж таки ядерний вибух? Фактично, за рахунок того, що це відбувається дуже велике вивільнення теплової енергії і відбувається за короткий проміжок часу, то утворюється фактично типовий для ядерного вибуху вивільнення пилу у вигляді гриба, який має яскравий такий блиск. І не бажано дивитися навіть в ту сторону, тому що теж це може бути ураження з рогівки ока. І таким чином навіть тимчасова може бути сліпота. Тобто яскравий вибух. І за звуком цей звук подібний до звуку грози. І фактично, як правило, якщо все-таки буде хоч найменша загроза, у нас в державі організована робота відповідних служб і населення буде попередження за всі можливі варіанти. Ви входите до якоїсь комісії, обласної, міської, ну, відповідної комісії? Так, при обласній військовій адміністрації створено ряд різних комісій, які моніторять і контролюють різні об'єкти в нас в області, і фактично я та мої колеги є членами декількох комісій, які саме відповідають за екологічну безпеку, радіологічну безпеку в області. Тому можу вам сказати, що на сьогодні ситуація контрольована. Будемо дуже сподіватися і віримо в те, що це лише маніпуляції, погрози зі сторони агресора для того, щоб від світової спільноти отримати більше преференцій, щоб залякати і створити панічний настрій у нашому суспільстві. Усе ж обізнаний, значить озброєний, і хотілося б почути від вас більше про те, усе ж таки, як це може вплинути на довкілля і на людину. Звичайно, за рахунок того, що це все-таки велика небезпека для об'єктів інфраструктури, тому що це руйнівна хвиля, і фактично відбувається повністю знищення тих об'єктів інфраструктури, які будуть в радіусі вибуху. Далі безпосередньо це ураження живих організмів, в тому числі людей. Також це дуже небезпечно, тому що це можуть бути опіки, це можуть бути ураження шкіри, також може бути і за рахунок великої кількості опромінення, може бути і розвиток променевої хвороби. Але це ми говоримо про те, якщо об'єкти і люди знаходяться в зоні радіусу вибуху. А от радіоактивні речовини, які після ядерного вибуху з'являються, так, наскільки вони живучі? Який період їхньої активності, на що можна людям орієнтуватися? Ну, тут такого немає, тому що фактично людина не побачить фізично тих радіоактивних ізотопів, звичайно, які будуть що у повітрі. Оці ізотопи, наскільки вони живучі? Скільки вони можуть бути? Ну, це ж відбувається ядерна реакція, і період розпаду речовин. І в залежності теж від того, яка була вологість повітря, які були напрямки вітру, це все буде теж впливати на певну навіть локацію, і навіть в межах країни буде різний вплив на людей. А те, що називають радіоактивними опадами, оце вони відчуваються? Це що? Може бути зовнішнє погіршення, як перепади тиску. Тобто людина може просто себе недобре почувати, але
Це не у вигляді дощу, наприклад. Тобто це може бути дощ, ці радіоактивні опади, тому що теж це ж підвищення температури і баланс, і може бути оцей радіоактивний дощ, це можуть бути вода, або потім на поверхнях може бути такий певний пил оранжевий або сірий. Він може бути візуально, і це теж може бути в повітрі. Але знову ж таки, це в залежності від того, чи піде одразу дощ. Єдине, що за 15 хвилин оця повітряна хмара радіоактивного пилу, вона осідає. І от за той час, поки вона не осіла на поверхню, от тоді потрібно саме перейти в безпечне місце. Оце от є важливим. Якщо люди знаходяться в приміщенні, то ні в якому разі не потрібно покидати приміщення, а навпаки закрити всі вікна, двері, доступ повітря і фактично не залишати це приміщення або перейти в безпечніше за умови, що це безпечне приміщення знаходиться на відстані там до 5 хвилин. Тобто не потрібно вже, якщо ви знаходитесь в одній локації, переміщатися, якщо це займе годину або півгодини, тому що якраз самі перші хвилини осідання радіоактивного пилу, вони є небезпечними для здоров'я людей і для усього навколишнього середовища. Тому якраз тут важливий відлік часу, і якщо ви знаходитесь десь в русі або на вулиці, то необхідно знайти найближче укриття, куди можна сховатися і перечекати відповідну дію, відповідний вплив. Це йдеться про ті самі укриття, куди населення повинно спускатися під час оголошення будь-якої тривоги. Зокрема, так. Тут визначальне на перший час, я так розумію, щоб воно було найближче. Так, це має бути найближче укриття. Якщо його немає в тому радіусі, де знаходиться людина в даний момент, то необхідно тоді лягти на землю лицем до обличчям до землі і накрити обличчя, закрити шкіру, щоб не було ураження шкіри, наскільки це можливо. Саме перші оці хвилини, години впливу, вони є найбільшими. І фактично уже на наступний день ця хвиля переміщається і немає такого впливу, як в ті самі перші хвилини ураження. На період ядерного вибуху теж не працює інтернет-зв'язок, не працює мобільний зв'язок. І всі сповіщення від державних органів влади, вони будуть надходити їх можна отримати за допомогою радіоприймачів. Тому теж потрібно уважно слухати за офіційною інформацією. Я наголошую саме за офіційною інформацією, щоб не піддаватися діям різних фейкових інформаційних потоків і не вводити себе в більшу паніку. Також будуть відповідно працювати різні комісії і контролювати і визначати стан навколишнього середовища і стан об'єктів, і можливо навіть бути таке, що якщо ви і знаходитесь в безпечних місцях, можуть бути пропозиції щодо евакуації. Тому теж потрібно розглядати такі варіанти, тому що теж в залежності від того, який це вибух, якої сили цей вибух, теж будуть різні впливи на об'єкти. Наприклад, на території Хмельницького національного університету у нас є укриття спеціально для студентів, для працівників, є укриття загального призначення, що ті мешканці, які проживають в тому мікрорайоні, де знаходиться університет, вони можуть ними скористатися. Тобто їх на Хмельниччині достатньо, постійно працюють над тим, щоб вони відповідали всім вимогам, наскільки це можливо. І якщо раптом якісь необхідні дії потрібно зробити, то всі знають в теорії і навіть на практиці. Зокрема, у Хмельницькому національному університеті були проведені тренувальні евакуації, щоб централізовано
коли вже є і студенти, і викладачі в корпусах навчальних, хто рухається до яких сховищ. І, на жаль, уже під час навчального процесу зараз неодноразово навчальний процес або починається з повітряної тривоги, або під час навчання. Тому у нас уже ці знання на практиці теж, на жаль, застосовуються, але приємно те, що студенти, професорсько-викладацький склад знають, що робити, як діяти, і головне, дотримуються цих правил. Те, що стосується студентів, от на тлі цих розмов про загрози ядерні, от чим найбільше вони цікавляться, про що запитують вас, можливо, колег ваших? Завжди взагалі українська нація, вона непереможна, тому що навіть в такі складні часи і в такими серйозними речами не перестають жартувати. І досить часто теж жартома або всерйоз задають цікаві питання, особливо, якщо, наприклад, це студенти хімічної технології та інженерії, вони питають там, чи можна вживати червоне вино, тому що дійсно якісне червоне вино, воно є тим антиоксидантом, який якби зміцнює імунітет, скажімо так, і його рекомендують. Тому є такі жарти стосовно вживання алкогольних напоїв. То ви їм відповідаєте, що це реально не міф і не зовсім жарт? Маємо на увазі про якісний напій в невеликих кількостях. Так, навіть на деяких об'єктах рекомендовано вживати в якості профілактики. Там бокал червоного вина. Таким чином це є як профілактика. Але, звичайно, зміцнення імунітету і підтримка організму, воно важливо завжди. Є ряд продуктів, які зміцнюють імунітет і фактично зміцнюють наш організм від впливу радіоактивних речовин. І дуже приємно, що це прості, недорогі продукти, які доступні кожному. І номер один, мабуть, в цьому списку – це столовий буряк, він також червоні соки містять захист від радіаційних речовин. Можуть бути горіхи, курага. За допомогою молока теж виводяться шкідливі речовини з організму, але тут теж в залежності від якості молока і від сприйняття організмом. Таблетки калію йодид. Є рекомендовані дози, які необхідно вживати лише при офіційному підтвердженню отруєнням радіоактивним йодом. Тільки тобто це не випадках. Для профілактики, ні. Це тільки, коли вже є підтверджена інформація. Так, тобто підтверджена інформація і саме радіоактивним йодом. Тому що просто для профілактики, якщо п'ють йодомарин, то не потрібно плутати це з загальним зміцненням імунітету мікроелементами від ядерного вибуху. Це зовсім інші речі. Віримо, що ні нашому поколінню, ні прийдешнім не доведеться побачити таке на власні очі. Дякую вам. Так, дуже на то сподіваємося і віримо в перемогу нашої країни.